Станом на 25 лютого 2020 року у світі зареєстровано 80 150 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 2699 летальні. Одужало вже 27 695 осіб. Проте більше 200 випадків коронавірусу зареєстровано в Європі, а в Італії вже є перші жертви. Уряд країни оголосив надзвичайні заходи для боротьби з небезпечним захворюванням. Оскільки чимало українців перебувають на заробітках саме в цій країні, на держрубежах та в області загалом запроваджують спецзаходи, аби не допустити появи коронавірусу в Україні. В обласній державній адміністрації створено тимчасову протиепідемічну комісію та розроблено на 2020 рік відповідні заходи щодо запобігання занесенню і поширенню в Закарпатській області цієї гострої респіраторної хвороби. Забезпечуємо дотримання санітарно-гігієнічних вимог у місцях масового скупчення людей. Вирішили питання організації на всіх контрольно-пропускних пунктах державного кордону, проведення температурного скринінгу осіб, які прибули на кордон з Україною, їх візуалізального огляду та опитування, отримання контактної інформації, і будемо контролювати тих осіб, які з ними контактують поруч. Медики наголошують, алгоритм дій всіх структур у разі виявлення інфікованих осіб визначений. Цей алгоритм є чітко розповсюджений усі заклади охорони здоров'я і також у відповідні служби. Визначена основна лікарня, куди мають госпіталізуватися пацієнти, це обласна клінічна лікарня. Про це ми давали інформацію і в пресу. Головним лікарем була інформація дана Михайлом Амброзійовичем Поліком, мною і також обласним епідеміологом Вікторією Васильівною Тимченко. У стані готовності і прикордонники. В разі, якщо на держрубежі буде виявлено пасажира з підвищеною температурою, транспортний засіб ізолюють від іншого потоку та спілкування людей з пасажирами. На місце буде викликана бригада медиків, карета швидкою відвезе громадянина з температурою до визначеного медзакладу. Інших громадян, що були з ним в контакті, буде поміщено в ізолятор, де їм проведуть тест на COVID-19. Їх поки що очікують з Києва. В обсервацію потрапить також прикордонник, який контактував з ними. Зараз моя задача – навчити прикордонників та також злагоджено працювати і в Закарпатті. Те, що я бачу, на регіональному рівні в області взаємодія налагоджена. Питань проблемних на даний момент я не спостерігаю. Заспокоюють краян і митники. Кажуть, що досвід заходів, спрямованих на усунення епідемічної загрози, мають. Маємо певний досвід боротьби з епідеміями. Починали з пташиного грипу і свинячого грипу. Коли почали обладнувати в пунктах пропуску ізолятори для хворих. Тому певний досвід ми маємо. Є відповідні приміщення для ізоляції, тимчасової ізоляції осіб, які захворіли під час подорожі. Додамо, що станом на 25 лютого в Україні не зафіксовано жодного випадку ураження коронавірусом, і першочергове завдання – не допустити потрапляння цієї інфекції в країну. Якраз цьому й мають сприяти всі розроблені заходи.